скажемо, яке свято сьогодні у нас? Давайте всі разом скажемо. Свято осені! Правильно. Сьогодні ми зібралися з вами, щоб відсвяткувати свято осені. Подивіться, яку красу, яке осіннє мереживо подарувала нам осінь, чарівниця. До нас прийшла золота осінь. Вітаючи її, дерева одяглися в жовто-червоне вбрання. Ніс розкаже вірші. Ось і осінь до нас прийшла, так барвисто одягла. На вітряну рівку листя круту та тонку. Молодець. Вірші. Владик Машкін. Трошечки.
Смачні яблука, діти? Які нас смачні?